4 лютого у Єгипті назвали прощальною п'ятницею. Поки єгипетська опозиція намагається провести президента Мубарака у відставку, у Борисполі українці зустрічають своїх близьких та рідних. Чартерним рейсом з Хургади до України евакуювали 156 громадян. Серед них – члени дипломатичних родин та ті, хто працювали або відпочивали у Єгипті. Страхуємося, не хочемо, щоб з дитиною півтора роки, тільки внучки маленька. Чоловік там залишається ще, а вона вже їде сюди. На евакуацію громадян держава виділила 10 мільйонів гривень. До слова, один чартерний рейс коштує 200 тисяч гривень. Ці гроші виділені для того, щоб забезпечити термінову евакуацію громадян України. Щоб ці гроші включають в себе авіаперевезення, тобто виконання чартерних спеціальних рейсів. Ніхто не знає, скільки їх буде? Поки що це невідомо. За інформацією МЗС, станом на 4 лютого на території Єгипту серед українців ані поранених, ані тих, хто потребує допомоги, немає. Люди, які приїжджають до нас, прибувають зараз, значить, більшість їх це є Вінницька область, Житомирська область, місто Київ. Окрім рідних, на рейс Хургади чекали і психологи. Однак їхня допомога нікому з пасажирів не знадобилась. Контингент був, так скажемо, складнуватий. Це жінки і діти, в основному, ви бачили, які виходили. Ніяких, так скажемо, скарг з їхнього боку. І на наш погляд, чисто візуальний, тих людей, які потребували надання допомоги психологічної, на цьому рейсі не було. Олена та Сюзанна майже рік не були на Україні. Мішаль, моя однокласниця, говорила, що вона виходила і в нього нічого не попали камери. На відміну від інших, їм пощастило менше. Вони стали свідками політичного протистояння у Каїрі. Комендантський час з 8 до 3, і ми намагалися уїхати в час дня. Їхали по вулиці, не було ні одного поліцейського, і регулювали дорогу. Просто звичайні босоногі ребята. Тобто ті, які робили демонстрацію, ті регулювали. Стояли танки, горіли машини, в общем, ужасно. До речі, Україна одна з перших почала евакуацію. На відміну від сусідніх Росії та Білорусі, які чомусь не надто квапляться вивозити своїх громадян з нестабільного Єгипту. Спасибо большое консульству, посольству, что спасибо нас большое вырвало из этого плена, и мы первые эвакуировались. Росія, Білорусія ще не евакуйована. Ксенія Веркалецька, Трина Давидова, новини телеканал Бориспіль.